Слава Наде Золотого! Боец отходит далеко от держи, обозначенной веровкой. А то маршалок ему робит зававу, как йота, ближе подходил до веровки и протягивал змагання. Пана Івана. І вже у якого є некілька травних ударів, поки я маю зауважити. Одного кома. Помогаются с одного клуба. Засталось 15 секунд. Так, ваши аплодисменты. Клуб «Белый тур». Как вы бачите, как оказалось, можно нападать. Практично без шансов. Наскільки я могу розібратися, я можу і помилятися. Перемагає поки що команда «Белого тура» першого складу.